Нещодавно у Вознесенці пройшов конкурс народної пісні «Українська пісня «Диво незрівняне» в рамках традиційного фестивалю народної творчості та фольклору «Степова симфонія відродження». В ньому взяли участь фольклорні колективи, ансамблі народної пісні та молоді солісти сільських закладів культури Мелітопольського району. Сьогодні в фестивалі приймають участь всі фольклорні колективи Мелітопольського району, а також виконавці, солісти, естрадні. Тому що за задумом режисера цього заходу українські фольклорні пісні сьогодні будуть переспівувати сучасні естрадні виконавці. І це буде підтвердженням тому, що українська пісня жива, що вона продовжує жити, і наші сучасні виконавці залюбки ці пісні беруть до своїх репертуарів. За словами Світлани Дубовик, всі творчі колективи Мелітопольського району є активними учасниками районних та обласних конкурсів. Вони активні учасники культурного життя своїх населених пунктів, районних заходів. Жоден концерт не проходить без участі цих колективів. Але хотілося б відзначити ті колективи, які сьогодні приймають участь, звичайно, в фестивалі, але вони вже кілька років носять почесне звання «Народний аматорський колектив». Це звання не так просто отримати, а ще складніше його підтверджувати, тобто втримати це звання. Це і ансамбль народної пісні «Калиненька» село Вознесенка, це і фольклорний гурт «Чарівниці» село Костянтинівка, це і народний фольклорний ансамбль «Веснянка» село Даниливанівка. До речі, саме цей колектив нещодавно, восени, їздив до міста Києва для того, щоб прийняти участь в зйомках телевізійної програми «Фольк Мюзік» за запрошенням постійної ведучої цієї програми народної артистки України Оксани Пекун. Запальна, весела, енергійна музика не залишила байдужими глядачів, які приспівували строки зі знайомих пісень. За підсумками творчих змагань, переможцем конкурсу став народний аматорський фольклорний ансамбль «Веснянка» з Данилоїванівки. Учасники конкурсу отримали дипломи, подяки та сувеніри на згадку.